У Смілі почали спускати воду із системи опалення. 70-тисячне місто опинилося на порозі техногенної катастрофи і може повторити долю Алчевська. Через холоднечу не працюють школи і садочки, припиняє повноцінну роботу єдина міська лікарня, а жителі готуються перекривати дороги і залізницю. Наш кореспондент розповість усі подробиці. На вулиці мінус і сніга. В Смілянській міській поліклініці температура ледь сягає 10 градусів тепла. І це ще зранку нагріли обігрівачами, каже медсестра Юлія. У таких умовах людей ще й примудряються лікувати. Перш ніж поставити крапельницю, пацієнтів накривають ковдрами і дозволяють не знімати взуття. І руки сині наші, і 7 одежок. Немає гарячої води, вже замерзає мені сині. Перед цим було 40 капельниць, як можна вколоти людину? Прищі плюс 6 у палатах. Гірша ситуація тільки в стаціонарі міської лікарні. Вже тиждень через холод там не проводять планові операції, а від учора почали виписувати пацієнтів по домівках і готуватися до найгіршого. У те, що тепло з'явиться у Смілі найближчими днями, ніхто не вірить. Якщо хтось в критичному стані, не знаючи про те, що ми працюємо в надзвичайній ситуації, з'явиться сюди, наші лікарі готові навіть, якщо це питання життя і смерті, надавати допомогу навіть у таких військово-польових умовах. Аби зберегти тепломережі, комунальники почали спускати воду з центральної системи опалення. Жителі сподіваються, що ситуація зміниться після вчорашніх переговорів міської влади з керівництвом «Нафтогазу» та членами Кабміну. Але марно, каже міський голова, НАК і досі вимагає від міста взяти на себе боргові зобов'язання попереднього постачальника тепла – приватної компанії «Сміла Енергоінвест», яке заборгувало «Нафтогазу» майже 86 мільйонів гривень. Договор між постачанням газом був між компанією НАК «Нафтогаз України» і «Енергоінвест». Сміла і третьою стороною не була і не підписувала жодних документів. По обіді до Сміли приїхали заступник голови «Нафтогазу» та заступник міністра ЖКГ. Із самого початку зустрічі з громадою не склалася. Навіть під тиском обурених людей Сергій Перелома незламний і наполягає, подача газу на котельні можлива лише за умови, що місто визнає заборгованість приватного енергоінвесту. Мовляв, компанія і місто уклали договір спільної діяльності, а отже 86 мільйонів – борг Сміли. Якщо основні засоби з виробництва теплової енергії перейшли від одної юридичної особи, Сміла Енергоінвест, в випадку Сміли, до комунального підприємства, зараз вони йдуть разом з боргами. Та ж 22 стаття закону чітко каже, що доки питання боргів не є вирішеним, я не маю права укладати договір на постачання. Громада і депутати з цим категорично не згодні. Люди пропонують спочатку подати газ на котельні, а потім у судах з'ясовувати, хто кому і скільки винен. Приймемо рішення їхати сьогодні вечором на Туаз і там блокувати до вирішення проблеми. Підемо туди. Кабінет міністрів поїдемо, значить будемо там робити. Не випустимо тут, будемо, значить, тут жити. Якщо ситуація із теплопостачанням у Смілі не зміниться, жителі обіцяють вдатися до радикальних дій, перекривати дороги і навіть залізницю. Єгор Махов, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Володимир Гройсман дав доручення віце-прем'єру Геннадію Зубку забезпечити жителів Сміли теплом. Про це прем'єр написав у Фейсбуці. За його словами, люди не мають мерзнути через недолугість місцевої влади. У ситуацію зі Смілою втрутився навіть президент України. Петро Порошенко доручив протягом кількох годин забезпечити місто газом і теплом. Про це він заявив під час оперативної наради у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Порошенко наголосив, що зараз немає значення, хто винен у відсутності опалення, але проблема має бути вирішена негайно. Я маю захистити цих людей, які із-за злочинної бездіяльності. Ви чуєте, пане прокурор? Із-за злочинної бездіяльності. Чуєте, пане начальник поліції? І я чекаю від вас ефективних дій, бо ні в якому разі подібна поведінка не має залишитися без реакції правоохоронних органів. Якщо хтось в Смілі або навіть в Києві не може прийняти рішення або боїться зірвати пломбу, я приймаю це рішення. Негайно дайте людям газ і тепло. Під мою відповідальність. Потім протягом доби оформити всі необхідні папери.